Як збільшити темпи виробництва і які проблеми існують у сфері виробництва дронів? Поговоримо про це далі з Валерієм Яковенком, співзасновником Drone.ua, експертом в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Валерію, ну от, власне, наші військові опановують нові дрони, як ми це побачили в сюжеті. А якщо от порівняти з минулим роком, наскільки ми от взагалі стрибнули вперед з виготовлення дронів? По деяким напрямкам на кшталт дронів літакового типу Україна знаходиться значно попереду, і вона вже близька для того, щоб задовольнити власні потреби у дронах такого типу. Якщо ми говоримо про абсолютно нові класи апаратів на кшталт FPV-дронів, то минулоріч такого і маси дійсно не було, тому що технологія ще не запровадилася настільки глибоко в наших безпекових застосуваннях. Зараз ми бачимо, що це вже масштабований ринок, і в цьому напрямку задоволення потреби буде відбуватися ще роками наперед, тому що це абсолютно нова історія і індустрія навіть для світу, не лише для України. А на що зараз іде більша направленість? Це на FPV-дрони чи на дрони, які от багато разів можна використовувати, а можливо і морські дрони? Зараз фактично є декілька напрямків. Деякі з них є публічними, деякі залишаються за кадром. Основні найважливіші напрямки – це розвідка, це використання великих дронів літакового типу та невеликих дронів мультироторного типу для ведення розвідки, для пошуку ворога. І в цих дронах переважає як українське виробництво, так і імпортні історії. Якщо ми говоримо про такі нові розробки, як морські дрони, а вже ж це мейнстрім, тому що Україна тут лідирує – вона показує всьому світу, що потрібно робити і як це потрібно робити. І наступна хвиля, котра зараз діймається, це FPV-дрони, котрі створюють дуже велику небезпеку для ворога на полі бою. В усіх напрямках Україна активно працює, але розмір ринку настільки великий, що задовольнити його потреби власним ресурсом чи чимось ще просто неможливо. В світі нема такої кількості дронів, що нам потрібна. Саме тому ми відчуваємо рівень певного незадоволення, тому що дронів завжди потрібно більше. Але Україна їх виробляє, виробляє масово. І найбільшу динаміку у створенні нового обладнання зараз ми бачимо у напрямку дронів мультироторного типу, котрі можна використовувати як одноразовими, так і багаторазовими. А ті напрямки, що вже є сталими, системними і напрацьовують навіть міжнародну конкуренцію, це дрони літакового типу, як то, що ми бачимо зараз перед вами на рекламі, на екрані. А щодо от Росії, тому що вона збільшила кількість обстрілів дронами камікадзе типу «Шахет», з чим це можна взагалі пов'язати? Вони налагодили от виробництво? Це потрібно пов'язувати з розумінням і бажанням РФ і залякати українське населення. Дрони камікадзе по типу «Шахет», вони не створюють якоїсь зміни на лінії полю бою, вони не створюють небезпеки для військових, але вони є найнебезпечнішими саме для цивільного населення. Вони можуть поранити, вбити людей, вони можуть створити розуміння невпевненості і страху серед нашого населення. І це фактично є зброя терористів, котра застосовується для того, щоб досягти певних своїх дій. Якщо ж казати про військове застосування, то тут РФ намагається збільшити обсяги виробництва власного обладнання, але Україна, за даними міжнародних аналітиків, випереджає ворога в деяких напрямках понад в 3 рази. І це свідчить про те, що РФ не задоволена історіями, котрі відбуваються в реальності на полі бою, і це означає, що їм доводиться знімати різні пропагандистські відео, щоб когось впевнити, що в РФ все добре. Хоча насправді саме Україна показує клас у використанні робототехніки. Ну, до речі, продовжуючи цю тему, у секретному звіті, який наша країна передала іншим, йдеться про те, що в шахедах приблизно 50 частин комплектуючих – це от деталі, які вироблені в Європі. Виходить, санкції не працюють?
Санкції працюють, тому що коли збиваються дрони терористів, коли вони аналізуються, вже ми всі бачимо, що ті запчастини, котрі мали б там бути, там не знаходяться. Дрони збираються з чого-небудь, і це не є масштабоване виробництво. Можна виробити один прототип, два, 10, але коли мова заходить про сотні та тисячі одиниць однакового обладнання, за умов дії санкцій, однакове обладнання вже не виходить. Доводиться шукати альтернативні шляхи постачання логістичних там ланцюжків, виробляти ці компоненти. І вони вже не несуть ні такої якості, ні такої масовості. І відсутність навіть одного болтику в якомусь шахеді дає можливість не використовувати це обладнання. Тож санкції працюють, але це не той механізм, який ми запустили, і воно має в автономному режимі якось так зупинити всі постачання запчастин до РФ. Ні. Потрібно слідкувати, потрібно знаходити заводи, постачальники, фінансові ланцюжки, котрі задіяні в цих схемах, і перерізати їх. І робити це щодня. І врешті-решт в світі не залишиться жодної людини, жодної компанії, котра захоче співпрацювати з терористом. Бо насправді санкції – це дуже страшно. Ви кажете, що жодної країни не знайдеться, які хочуть допомагати. А Китай допомагає Росії виробляти і купувати дрони? Китай витримує політику жорсткого нейтралітету. Вони не хочуть бути залучені у війні, вони не хочуть публічно приймати ту чи іншу сторону, а вже ж в них є прямий кордон з РФ. Але вони так само видали позначки того, що дрони та інші запчастини та інші компоненти технології подвійного призначення не можуть бути експортованими до РФ. І вони за цим слідкують. З кожним місяцем експортувати обладнання з Китаю до РФ складніше, Україні ще складніше, тому що в нас немає прямих кордонів і нам доводиться все це робити через сусідів. Але насправді ситуація однакова для як для України, так і для РФ. Китай не допомагає РФ отримувати якесь озброєння. Але нам теж стало складніше купувати і запчастини, і вже готові дрони в Китаї. Правильно я розумію? Абсолютно вірно. І те, що відбувається, той факт, що Україна закуповує через волонтерські мережі по всьому світу технологій більше, ніж РФ, навіть котра має певні, так можна сказати, прямі завдання це зробити, Україна показує більшу динаміку. Це створює передумову, коли банально на експорт до щодо українського обладнання з Китаю поступають скарги, і так само ворог намагається знайти ланцюжки постачання і перерізати їх. Нічого, важко, але ще раз, нам допомагає весь світ. І все це свідчить просто про одне. Нам потрібно більше фокусуватися на власному виробництві робототехніки. От, власне, на власному виробництві. А ми зможемо самостійно виробляти дрони? Чи все-таки нам потрібні комплектуючі з інших країн? Нам потрібні комплектуючі із інших країн, але виробництво власних дронів також вже не за горами. Коли я говорю про виробництво власних дронів, це не просто про зібрання з певних компонентів. Я кажу про створення ланцюжків щодо побудови тепловізорів, щодо побудови різноманітної оптики, щодо зборки акумуляторів, щодо виробництва композитних матеріалів. Всього цього в рамках нашої країни або території, що наближена до наших кордонів руками українських інженерів. Насправді це можливо, і це еволюціонує вже. Вже є певні підприємства, котрі закривають потреби власного виробництва під ключ. Але коли ми створимо власні можливості виробляти таке обладнання більш масово, ми зменшимо його ціну, і фактично ми надамо доступ до таких технологій всім українським виробникам робототехніки. Тож, насправді, виробляти власне українське обладнання ми маємо, але тут нам потрібно заручитися допомогою союзників. Нам потрібно в Україну залучити інвестиції та прямі контракти з виробництва різноманітного обладнання, котре навколо себе буде створювати екосистему з виробництва. Тож, тепловізори мають вироблятися в Україні. Лінзи оптика для оборонної техніки має вироблятися в Україні. Акумулятори мають вироблятися в Україні. І нехай це робиться за кошти чи за гроші, чи у рамках підприємств іноземної власності, але це має відбуватися в Україні. І це створить екосистему, що може зрушити і пришвидшити українську екосистему розробки та створення безпекового обладнання.
Дякую вам дуже, пане Валерій, за цю розмову, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Валерій Яковенко, співзасновник Drone.ua, експерт в сфері безпілотних технологій та робототехніки.